Я є мамою дитини, в котрого поставлений такий діагноз, як спінальна м'язова атрофія. Це є атрофія м'язів, абсолютно сковує дитину, і цей діагноз є паліативним. Таке страшне слово «паліатив», і воно асоціюється з смертельною хворобою. Дуже важкий шлях пройшла я до того, як прийняла саму хворобу і прийняла свого Максима з хворобою. Не знаю, зараз мені, напевно, трошки важко згадувати цей весь шлях, тому що зараз все набагато простіше і раду собі даю, даєм. Мій Максим, йому вже 4,5 роки, хоча статистика говорить, що такі діти з таким діагнозом живуть максимум 2 роки, та? А нам вже 4,5. І це доказує тільки те, що не можна вірити статистиці, не можна вірити якимось простим цифрам, а треба жити і жити кожен Божий день. І кожен Божий день дякувати за те, що ми прокинулись, за те, що ми живемо, і за те, що ми стараємося радіти життю. Я не знаю, можливо би було набагато важче, якщо б не велика праця фонду «Даймо надію» в першу чергу, не велика праця лікарів, всіх, котрі опікуються нами, тому що ми не є одні. Я і мій Максим абсолютно не є одні, тому що нас оточує велика, величезна, скажімо так, кількість людей, які в кожен з цих людей бореться за життя мого синочка разом зі мною. І це для мене велика підтримка, тому що мені здається, що все одно батьки, котрі мають дітей з особливими потребами, в першу чергу потребують цієї підтримки. Підтримки не так, напевно, в першу чергу це і моральної підтримки. Моральна, матеріальна, слова, десь є такі вчинки, котрі не дають впасти. Навіть якщо ти впала, то дають сили піднятися і йти вперед. Йти вперед і не думати про те, що мене чекає. Не думати про те, що цей діагноз є смертельний, як не крутий. І від цього, напевно, не легше, та? Не легше, що він, чим це все закінчиться. Жити з думкою про те, що моя дитина помре, теж важко. Тому я прийняла позицію таку, що ми живемо сьогодні, сьогоднішнім днем, і ми щасливі саме сьогодні, тому що Бог подарував нам сьогоднішній день, і треба максимум брати щастя від того дня. І завдяки всім підтримці всіх, та, ми маємо змогу радіти тому життю, ми маємо змогу пересуватись, ми маємо змогу маємо чим годувати, тому що Максим не їсть самостійно, він харчується через шлунковий зонд, він не може